Полиці ринків в Ужгороді почервоніли. Смачна соковита полуниця нині в топі серед покупців. Я обожаю їх, так. На Виноградівщині їх повно. А я розумію, що запах маленький. Піром. Вже не парникова, а ґрунтова. Продавці кажуть, цього року закарпатська полуниця буквально розлітається з полиць. Хоч і ціна наразі ще не найнижча. Стартує від 70 гривень за кілограм. Ну вже поле. На 50 добре буде. На цьому полі у Новому Давидкові полуниця дозріла ще минулого тижня. З самого ранку і до вечора тут трудяться робочі. Їх завдання – зібрати чим більше полуниці. Врожай, кажуть, цього року ранній і багатий. В цьому році сезон почався на 2 тижні раніше, як обично. Чуть-чуть підкоректували нам урожай, морози і надмірні опади. А так, якщо правильно вхажувати за урожаєм, то виходить все нормально. Тут полуниця має гарні умови. Багато сонця і вологи, тож ягода рясна і солодка. Володимир вирощує полуницю не перший рік. На його полі кілька сортів ягоди – румба, бріла, альба. А ще? Це італійська селекція Джулі. Це дочка Клері, всі знають її Клері. Це середньо-ранній сорт. Та зібрати полуницю – це найменший клопіт на полі. Аби ягода добре плодоносила, а ще була солодка та здорова, працювати, не покладаючи рук, доводиться цілий рік. Обробка поля, робота з розсадою, висадка та полив. Ціни на полуницю цього року розпалися з рекордно низьких. Цьогорічна ціна аномально низько почалася, напевно, із-за того, що люди думали, що вона ще парникова і не готові були споживати в тих об'ємах, а це вже була польова, ґрунтова. Бо обично на 1 число, на 1 травня виходить теплична клубніка. Ціни стали, як в минулому році, там, зараз вони колібаються там, в районі 70 гривень, плюс-мінус 10, там, в залежності від качества, калібру і сладості. Свою ягоду чоловік продає оптом. Приїжджають за нею з різних куточків України. Чоловік каже, якщо погода буде вдалою, то полуничний сезон триватиме ще щонайменше 10 днів.